Отця і Сина Святого Духа. Ну, зараз ми присутні з вами на пагорбі, де знаходиться храм святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Храм був збудований Михаїлом Дігтярьовим, відомим меценатом міста Києва, який нетлінними своїми мощами спочиває в усипальниці під спудом храму. Коли ви будете заходити в храм, ви побачите на дверях храму фотографію, на якій зображена царська сім'я. Саме царська сім'я в 1898 році, цар Миколай з дружиною, а також з преподобномученицею Єлизаветою, сестрою цариці Олександри, приймав участь в освяченні нашого храму. На передньому плані фотографії митрополіт Іононікій несе над головою діскос з антимінцем. І подікона схилили рапіди над діскосом. Поруч стоїть священник, настоятель нашого храму, протерей Петро. І між царем і царицею видно голову Михаїла Дігтярьова. Це й найбагатша людина Європи. Тоді, коли цыпленок табака в Києві коштував 40 копійок, він залишив Києву 10 мільйонів рублів. Це людина, яка об'єднала в собі і святість, і багатство. Бог хоче, щоб всі ми були багатими і щасливими, але щоб багатство нами не володіло, щоб ми не були рабами земних скарбів. І от Михаїл Дігтярьов, на усипальниці якого самі запалюються свічки, він об'єднав в собі і святість, і потужність господарську. Він був і почесним громадянином міста Києва, був головним в купецькому собранні міста Києва, комерції радник губернатора і в той же самий час віруючий православний християнин, який будував храми, побудував половину Хрещатика, побудував Олександрівську лікарню, танкове вчилище, яке колись було інститутом шляхетних дівчат. Цей храм був зруйнований на Пасху 26-го року. Комсомольці Печерського району руйнували цей храм, і комсомольський вожак видерся на купол бажанням зірвати хрест. І свідки є, одна із санітарок, яку я сповідав ще в 90-х роках, Катерина Ренська, яка померла, вона бачила, як, вхопившись за хрест, він відлетів від хреста, впав на шпилясту огорожу, яка була навколо храму, настромився, і помер на очах у людей. Всі зрозуміли, що це кара Божа. От. Але все ж таки, хоч комсомольці тоді розсипалися і пішли від храму, віруючі продовжували далі приходити в храм, але через деякий час храм просто підірвали. І от жителі сусіднього дому розказують, що якось вранці вони побачили, що храм злетів в повітря. Відбувся вибух, і він злетів в повітря, повністю, яким він був, як ракета, і розсипався. Біля храму знаходилось чудодійне джерело, і тисячі киян притікали до цього джерела, щоб почерпнути благодатну воду і зцілятися. Тому органічно біля цього джерела виникла лікарня для бідних, яку назвали Олександрівською на честь чудесного виздоровлення цесаревича Олександра. Вулиця Шовковична, вона називалася Аптекарською. Це був куточок, де люди приходили зцілятися і отримувати таку духовну наснагу, тому що молилися на цьому пагорбі. Була тут церква стара дерев'яна, ще з 12 століття закладена архімандритом Стефаном. Було джерело і була лікарня для бідних. Дивний такий от факт є по відношенню до лікарні Олександрівської, що коли німці війшли в місто, то, побачивши, що в Олександрівській лікарні лежать червоноармійці поранені, вони їх не чіпали і нікого з них не розстріляли.
От коли я прочитав такий історичний факт з історії лікарні, це мене дуже здивувало. Тому що ми знаємо німців зовсім з іншого боку. В інших місцях вони дійсно розстрілювали, катували поранених. А тут вони ні одного червоноармійця взагалі не доторкнулися до нього. Я цього не можу зрозуміти, а приписую це благодатності цього місця, тому що навіть якщо люта людина, скажена, одержима демонами, приходить на святе місце, то відбувається якесь стримання її зла. Щось її стримує, не дає можливість проявитися в повну силу тому злу, яке перебуває в людині. Тому, можливо, і на цих пагорбах київських німці стали більш такими спокійними і врівноваженими, чи пали червоноармійців. Це лікарняний храм, тому сюди приходять люди специфічні. Зараз люди здебільшого хворують психічними хворобами. Але психічна хвороба, вона дуже граничить з таким біснуванням, те, що називає церква, коли в людину вселяється біс по через її гріховні дії, в яких вона не кається. Часто люди звертаються до екстрасенсів, до цілителів, до бабок, практикують на собі якісь окультні такі заходи і стають одержимими. Тому в наш храм дуже часто приходять ті люди, які одержимі злими духами. І ми служимо для таких людей Акафіс Кипріану і Устінії з водосвятним молебном, святі, які захищають нас від колдовства і чародійства, святі, які моляться перед Богом, щоб біси не полонили нас. Тому кожен день в храмі в півсьомий служиться Акафіс Кипріану і Устінії, освячується водичка, і віруючі можуть не тільки бути окроплені святою водою, але й попити свіжоосвячену святу воду. Отримати благословення від священника, отримати пораду, посповідатися, причаститися. Багато чого можна було би розказати про наш храм. Хай Господь всіх благословить, хто страждає від такої окультної наруги, хто зробив помилку і звертався до чаклунів і чародіїв, вирішивши покращити свій побутовий стан, свій життєвий стан, своє здоров'я. Нехай вони приходять, нехай каються. Ми всіх чекаємо, за всіх будемо молитися. Всім бажаємо допомогти. Спасибо всіх, Господи.